Сьогодні 1 вересня, перший день осені. І саме цього дня двері нашої школи були відчинені для наших наймолодших учнів – першокласників. Першими наших першокласників та всіх учнів школи привітали директор школи Шевченко Валерій Михайлович та наші шановні почесні гості. Сьогодні 1 вересня, перший день осені, і саме цього дня наша рідна Україна, яка 24 серпня відзначила 20 років своєї незалежності, відкриває свої двері учням. Тому що це свято дійсно всенародне. Це свято дітей, які прийшли до школи, перших шкіл, перш за все, 11-класників. Державної адміністрації Олександр Попов також надіслав привітання школярам. Дорогі школярі, студенти, вчителі та батьки, щиро вітаю вас із чудовим святом День знань. Це свято не лише школярів, студентів і педагогів. Це спільне свято всіх, хто провів за шкільною партою щасливі роки дитинства та юності, роки у цікавій та захоплюючій країні знань. Ще такого ранку не було ніколи, бо сьогодні вперше я йду до школи.